Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися чимось незвичайним, чимось унікальним, чимось новим. Я кажу за NevM. NewM. NewM. Я поклацав ним кілька днів та виділив деякі моменти. Зараз ними і поділюсь. Але спершу хочу впровадити нову періодичну рубрику «Що подивитись?». Не знаю, навіщо це мені, але захотілося порекомендувати деякі молоді канали. Все-таки перші підписники, ой, як важко набирати. А класних ноунейм каналів багато. І перший канал, який я хочу порекомендувати, це Павло IT 115. Канал присвячений Linux тематиці. Ви там знайдете інформацію з налаштування та огляди. Кому таке цікаво, переходьте і обов'язково передайте привіт від мене в коментарях. Повертаємось до теми відео. Почну з опису. NewM – це новий віконний менеджер, написаний на Python. Він використовує Wayland і успадковує від нього усі переваги та недоліки. Але про це трохи пізніше. Основна особливість цього VM – це не Wayland і не Python. Це його взаємодія. NewM – унікальний продукт. Розумієте, я перепробував багато тайлових менеджерів. І хоч вони й можуть разюче відрізнятися, але в своїй базовій взаємодії вони дуже схожі. Працював на одному, працював на всіх. Тільки гарячі клавіші міняються. Але це не про NewM. В нього є два режими перегляду вікон. Звичайний і Overview. Для перемикання між режимами потрібно натиснути клавішу Win. В звичайному режимі ви сфокусовані на окремій ділянці, а в режимі Overview бачите весь робочий стіл з усіма відкритими вікнами. Вам не почулося. На відміну від звичайних мозаїкових менеджерів, робочий стіл тут один і він безмежний. Ну, з безмежним я, можливо, загнув. Принаймні, я відкрив з десяток вікон і мені набридло, тому реальних меж я не знаю. В будь-якому випадку, це не концепція багатьох робочих столів. Тут він один і ви можете розміщувати свої вікна, як вам тільки вздумається. Зверху, збоку, по діагоналі, як завгодно. І це породжує унікальний досвід, хоча і створює деякі незручності. Якщо говорити за гарячі клавіші та навігацію, то тут з коробки використовуються клавіші Vim. Режими ніяк не змінюють функціонування клавіш, а лише дають вам загальну картину або фокусування на певній області. Для переміщення між вікнами натисніть Vim та переміщуйте за допомогою клавіш HGKL. Для зміни розміру натисніть клавішу Vim, Ctrl, HGKL. Для перетягування вікон затисніть Vim, Shift та HGKL. Все максимально просто та лаконічно. Вікно можна розтягнути на весь екран, натискаючи клавішу Win-F. За допомогою клавіш Win-U та Win-N можна змінювати сітку. Принаймні, я так собі це розумію. По моєму сприйняттю, весь цей робочий стіл ділиться на сітку прямокутників. І Win-U, Win-N змінює число прямокутників, які будуть вміщуватись на одному екрані. Якщо зменшити цю кількість до одного, то всі вікна будуть розвертатися на весь екран. Натисніть Win-U і ви збільшите число цих прямокутників до 4, що означає, що вже 4 різних програми можна вмістити. Ну і так далі. Але це дуже умовне пояснення, яке може бути неправильним. Цю взаємодію треба відчути, щоб її зрозуміти. Якщо ви хочете чогось свіженького і незвичного, то раджу спробувати. Але є нюанси. Така взаємодія вимагає занадто багато рухів. Якщо в тайлових VM при відкритті нового вікна екран просто ділився навпіл, то тут нове вікно відкривається або в пустому місці, або праворуч від вже відкритого вікна. Тобто кожного разу при відкритті нового вікна потрібно буде розташовувати його в потрібному для вас місці. Це трохи незручно. Хоча в цілому користуватися NewM приємно. Частково цю проблему можна вирішити за допомогою правил вікон, але я з цим не дуже добре розібрався. Є нюанси під час встановлення. Я таки не зміг підняти його на Debian. Плюнув на все і вирішив. Цей день настав. Я поставив собі Arch на ноутбук. Якраз і про нього краще уявлення сформую. На Arch все поставилось просто та легко. NewM є в AUR. Думаю, справа в новизні розробки. Якщо що, то я користуюся версією 0.4 Alpha. На мою здогадку, VM вимагає найновіших пакетів. А як нам всім відомо, Debian – це не про новизну. Можна було спробувати гілку сіти, але я цього не дуже хотів робити. На вигляд система легка та красива. За всю ці анімації та плавність треба сказати дякую Wayland.
Бо на іксах, де таки штука, ще щоб не було тірінгу, треба було доставляти піком. А він нормально так жере ресурси. І виходить, що або все літає і треба миритися з візуальною убогістю, або все красиво і віджирає багато ресурсів. І я це не просто так кажу. Два потоки по 2.1 – це вам не жарти. Я ловив невеликі фрізи та гальмування анімації на піком. Водночас на New M я ні разу не помічав якихось підлагувань анімації чи чогось такого. Та й процесор помітно менше навантажується, ніж на іксах з піком. Але в цього є і зворотня сторона. Це AppImage та програми для іксів. Річ у тім, що поки Wayland не є стандартом, то на нього не сильно так і орієнтується під час розробки. Наприклад, можуть виникати проблеми з запуском та роботи програм, які поширюються через AppImage. Також програми, які написані на Qt, незрозуміло як себе поводять. Krita, наприклад, накладається поверх інших вікон. Те саме можна сказати і про Discord, який був встановлений через Pacman. Трохи покумекавши, я прийшов до висновки, що ці програми запускаються як вікна, що плавають. З коробки немає клавіші, яка б перемикала режими. Прив'язавши цю дію до гарячої клавіші і після запуску перемикаючи режим, я спокійно далі можу працювати з цими програмами. І це також означає, що можна поправити все в конфігу, прописавши правила вікон. Хоча питання залишається відкритим, чому ці програми стартують не за типовим сценарієм. Інколи бували зависання. Система наче працює, принаймні Caps перемикав свій стан, але при цьому я не міг зайти в TTI-термінал. Також є проблеми з двома моніторами. По-перше, я не зрозумів, як налаштовувати монітори. WLR-RAND вам може навіть не допомогти. Налаштування прописується в конфігу в розділі Outputs. Але позиціонування трохи баговане. Роздільна здатність стала як треба, але екран не перемістився відносно екрану ноутбука. Трохи поекспериментувавши, я зрозумів, що позиція екрану все-таки змінюється. Але курсор все одно переходить через правий край ноутбука. Хоча це мало залежати від координат розгортання. По-друге, в стандартних конфігах і навіть в документації не вказані гарячі клавіші для перемикання між моніторами чи перетягування вікон. Ви завжди можете скористатися мишею для цього, але це не шлях Вімера. Написавши в Discord проекту, мені порадили перемикатися поки мишею і сказали, що ще не розбиралися з двома моніторами. Трохи поковирявши код, я знайшов дві функції для цього. Ділюсь ексклюзивом. Move Workspace в дужках 1 перемістить фокус на вікно іншого екрану. Change Focus View Workspace перенесе вікно на інший екран. Якщо користуватися лише клавіатурою для роботи з двома екранами, то той факт, що позиції екранів не відповідають фізичним, не критичний. Та й про різні косяки треба повідомляти, а не оцінювати. Пам'ятайте, ми тут за версію 0.4 говоримо. В роботі з двома моніторами також хочу зазначити швидкість. По моїх суб'єктивних відчуттях, мій ноутбук працював добре. Я пам'ятаю, що підключивши другий монітор, коли користувався ОСом, я відчув, що ноутбук не витягує другого екрану. Браузер почав лагати, програми запускатися повільніше. З Wayland таких проблем немає. Для себе я точно зрозумів, що для слабких ноутбуків треба ставити щось на Wayland. Важливою частиною інтерфейсу є панель. Я прихильник ідеї, що треба користуватися вбудованими панелями. В New M є можливість використовувати Vibar або аналоги, але є вбудована панель. Щоправда, вона проста. Це просто виведення тексту. Можливо, згодом додадуться якісь інші функції, але зараз це просто вивід тексту. Причому з центруванням вмісту. Тому я створив скрипт, який формує один рядок з станом системи. Скрипт зробив на Python, хоча ніхто не заважає вам зробити щось подібне на Bash. На верхню панель я вивожу рівень звуку, яскравість, заряд батареї, підключення до Wi-Fi та годинник. Я трохи заморочився та додав іконки з набору JetBrains NerdFont та прописав анімацію цих іконок. Але як виводити розкладку клавіатури, я так і не зрозумів. Спосіб, яким я користувався в BSPVM, тут не працює. Можна запалювати індикатор капсу, але на моєму ноутбуці він в такому місці, що його не видно. Тому просто набираю текст та дивлюсь, що виводиться. Особливо це весело при введенні паролів. Також є проблеми з гарячими клавішами на кириличній розкладці. В Sway є теж така проблема, але тут я не знаю, як з цим боротись. Тому що найбільша проблема цього віконного менеджера – це його документація та мізерна кількість прикладів в цілому. Сама документація не сильно щось роз'яснює, але, на мою суб'єктивну думку, це краще, ніж в ОСом. Хоч зрозуміло, куди писати ті параметри. Але за відсутності прикладів
доводиться пробувати все самому. На Ютубі оглядів майже немає. В основному це просто демонстрація робочого оточення без коментарів. Я навіть не розумію, чи все вдалося висвітлити. Певне, не буде щось, що я упустив з виду. Сумно це казати, але автор ідеї написав, що в нього не вистачає часу займатися цим проектом. Розробку наче підхопили, тому можна поки розслабитись. Адже проект перспективний та має свою родзинку. В них є Discord-сервер, де можна запитати щось про NewM. Кілька слів про жести тачпаду. NewM націлений на ноутбуки і має налаштування для жестів. Але на моєму ноутбуці простий тачпад на 3 пальці, який імітує мишу, тому повноцінно спробувати цю механіку не вийшло. Але з налаштуваннями можна погратися. Більш нічого такого не можу сказати. NewM унікальний та точно знайде свого користувача. Можна подумати, що він чимось схожий на GNOME 40, але окрім режиму Overview більш нічого спільного і немає. Я ще поганяю його з різними програмами, які мені треба, та сформулюю для себе остаточний вердикт, адже головне – це можливість працювати. NewM дає швидкість системи, якої немає в іксових VM, але при цьому сипле проблемами в деяких програмах. Сама взаємодія з системою в чомусь виграє, в чомусь програє звичайним VM. NewM треба спробувати і дивитись по собі. Заходить, то заходить. Ні, то ні. Я навіть не можу виділити категорію людей, кому це може сподобатись, настільки він не схожий на інші VM. І також зважайте на те, що молода розробка і якогось функціоналу може навіть не бути, а прикладів взагалі кіт наплакав. Дуже багато чого вам доведеться шукати та робити самостійно. Зате в процесі ви підтягнете знання Python. На цьому буду завершувати. Конфіги, як завжди, в мене в репозиторії. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте ЗСУ. До нових зустрічей!